Всім привіт! Сьогодні у Олівії подружки день народження, і ми відправляємося разом з її родиною на секретний пляж, про який дізнався наш друг від таксиста. Про цей пляж реально мало хто знає в Парачі, і думаю, буде дуже цікаво. Parabéns pra você, minha fada querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Парабенс! І так ми вже заправилися, привітали подружку і їдемо по дуже живописній дорозі разом з нашими друзями в машині. Дорога дуже гарної якості. Як ви бачите по карті, це приблизно займає шлях 30 хвилин від Парачі. І головне приїхати в правильну точку, тому що там, в принципі, дуже багато інших пляжів поруч, але ми хотіли потрапити саме на цей секретний пляж, на якому дійсно мало туристів. Туди, щоб потрапити, треба мати таку інформацію, як туди потрапити. Навіть коли прокладаєш по Google Maps шлях від початку стартової точки, то він показує, що треба йти по основній дорозі. Але там проходу немає, бо там приватна територія. Треба йти через гори, через ліс, можна сказати, там гори не сильно високі. І таким чином можна потрапити на цей пляж. Praia das Laranjeiras перекладається як пляж апельсинових дерев. До речі, дуже красива назва. І це один з найексклюзивніших пляжів у районі Парачі та Тріндачі в штаті Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Дістатися туди дійсно непросто, тому що територія навколо буквально забудована дуже дорогими вілами. І, як нам сказав знову ж таки знайомий таксист, віли там дуже дорогі, і по виду, по їхньому, я можу з цим погодитися, але, якщо чесно, я не дуже вірю його словам, що оренда коштує $10 тисяч на місяць в цих вілах. Можливо, в високий сезон під час карнавалу, але хто його знає, бо насправді, якщо віла на 500 квадратних метрів, то, в принципі, можливо і така ціна. На жаль, на Airbnb і в Booking.com ми не знайшли варіантів житла взагалі в цьому регіоні, тому важко це перевірити. Тим не менше, хоча й доступ до пляжів закритий через те, що там приватна територія, але самі пляжі не можуть бути викуплена. Ця земля пляжів, вона належить всім в Бразилії, тому всі пляжі в Бразилії безкоштовні. Ви можете туди потрапити принаймні на човні, або, як в даному варіанті, є трейл, по якому можна пройти і обійти охорону. Ми приїхали до такого місця, тут шлагбаум, нас пропустили вперед, але так ми і не зрозуміли через відсутність достатньої комунікації з португаломовним охоронцем, чому він нас туди пропустив, бо ми далі поїхали, і там був ще один шлагбаум, і там приватна зона, і далі нас не пропустили, тому повернулися і будемо зараз звідси починати пішки йти. Так, зараз ми пройшли теж такий шлагбаум, там записали наші імена і документи, і тут бамбук зростає, дуже красивий. І оце наша компанія вирушає в трейл. Пішли далі. Пішли вперед. Оце ми так з Ланою піднялися. І тепер нам ще далі треба йти. Наздоганяти нашу маму і наших сестричок, і друзів. Ланка, ну що, давай вперед, тут треба трохи піднятися. Да. Давай. Да. Піднятися, щоб спуститися, так? Дуже красиві, гарні такі джунглі. Да. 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 Тобі подобається тут? Да. Угу. Лано, давай вперед пішли. Давай, в ту сторону. Пішли. Давай ручку. Трохи налякалась, так? Да? Ну так, тут є таке, що трохи небезпечно для діток маленьких. Якась річушка невеличка така. Дуже гарне місце. І не складний цей трейл, а отам от ми бачимо. А ну-ка, дай мені ручку. Водоспад бачимо. І погода сьогодні чудова, і компанія у нас гарна. Да.
Наші всі дівчата з нами. Виявляється, 1080 метрів ми пройшли. Давай ручку мені. Така дорога до пляжу закінчується річечкою, яку треба перейти вброд. Це додатковий квест, відчуваєш себе дійсно як в якомусь фільмі або в якомусь геройському шоу чи щось таке. Дуже цікавий пляж, і одразу тут відкривається така класна панорама, білий пісочок. По ліву сторону я не знімав, але там стоять охоронці. Це просто я такого ще ніколи не бачив, щоб пляж охоронявся через кожні, мабуть, 100-200 метрів стоїть охоронець, який охороняє віли від тих людей, які прийдуть з дітьми, я не знаю, з якимись просто пакетами, і прийдуть відпочити на пляжі. Тобто, дійсно, безпека тут на високому рівні, і я думаю, що з нами би тут точно нічого би не сталося, тому що погані хлопці не підуть в таке місце, яке охороняється такою серйозною охороною. Сам пляж нам дуже сподобався, хоча погода, я може трохи наврочив, вона почала погіршуватися і в кінці навіть і дощ пішов, але все-таки це не завадило нам провести чудовий день на цьому пляжі. Ми трохи пограли з друзями в волейбол, і потім я вирішив прикачати маленьку нашу донечку і сходити з нею через весь пляж, зняти цю красиву картинку, подивитися самому красу природи цієї неймовірної, і також заглянути одним оком на ті віли, які там є, хоча вони дуже сильно охороняються. І в один момент, коли я знімав віли, то до мене потім підійшов охоронець і сказав, що знімати віли заборонено, уявляєте собі. Тобто він дійсно з мене не зводив очей, і я такого ще ніколи не бачив. Але Бог з тими вілами. Хочеться ще пару слів сказати про цей чудовий, фантастичний пляж. Praia das Laranjeiras справив на нас особливе враження. Цей пляж довгий, я думаю, більше кілометра завдовжки, і дуже широкий. Пісок білий, красивий. Людей майже немає. Зараз, звісно, не сезон, але все одно, я думаю, сюди навіть в сезон мало хто доходить. Тобто це не типовий бразильський пляж, як в Ріо, там, де є сотні парасольок, шезлонги, через кожні 10 метрів грає музика, хтось грає в спортивні ігри, також продають напої, креветки, я не знаю. Тут такого немає, тут взагалі тільки природа, тільки море, позаду джунглі, дуже красиво, і насолоджуюся просто природою, насолоджуюся життям. Я пройшов цілий пляж і побачив, може, від сили 20-25 чоловік на цьому пляжі. І це зовсім поруч з містом, але це інша реальність, в якій ти опиняєшся і від душі відпочиваєш. Також іноді, коли буваєш в таких місцях, то мимоволі думаєш про життя за кордоном, як воно нас змінюють, ким ми стаємо, коли ми живемо в іншій країні, ми бачимо зовсім іншу культуру і по-іншому сприймаємо цей світ. Звісно, не для всіх цей варіант з Бразилією, комусь далеко летіти, комусь дорого, для когось бар'єром є незнання мови чи відсутність роботи. Але цікаво відзначити кілька речей саме про Бразилію, що тут українців приймають тепло. Діти завжди в центрі уваги, вони оточені любов'ю, а сусіди дуже люблять наших дітей. І навіть коли ми йдемо в магазин, всі звертають увагу, або діти у нас біленькі, такі, волосечко у них блондинисте. Бразильці прям просто не можуть очей відвести від наших дітей. І в цілому, навіть в таких дрібницях, посмішки, погляди людей, ти бачиш тепло в цих поглядах, і ніхто на тебе косо не дивиться, ніхто не кричить тобі «випередолюй». Плюс, що Бразилія, звісно, знаходиться дуже далеко від кордонів з Росією, так, і після того, що нещодавно відбувалося у Польщі, я думаю, всі знають, я в шоці з того, що люди до сих пір там сидять. Я розумію, що далеко летіти в Бразилію, але все-таки можна ж вибрати якусь країну більш безпечно, я не знаю. Ну, якщо у когось з вас закралися такі думки переїхати, а саме в Бразилію, то
Я сподіваюся, що ви знайдете на нашому каналі цікаву інформацію і посилання на чат групи, і, можливо, це вам допоможе прийняти правильне рішення. Тих, для кого це, звичайно, актуально. Я не кажу, що це країна мрії і що треба сюди терміново переїжджати всім. А ні, просто це ще один світ з власними плюсами і мінусами. І він також може стати відкриттям для тих, хто шукає щось новеньке. Але нам Бразилія дуже-дуже подобається. І це зовсім не та країна, яку ми собі уявляли ще 1 чи 2 роки тому. Це набагато краща країна. Це просто неймовірно прекрасна і чудова Бразилія. Розкажу ще про одну ситуацію, яка сталася декілька днів тому. Нам подзвонив наш знайомий. Він зі своєю жінкою і маленьким сином застрягли в 60 кілометрах від Парачі, бо їхня машина чомусь перестала їхати. Як виявилося, генератор не віддавав на акумулятор енергію, і із-за того акумулятор всів, і машина просто не заводилася, зупинившись посеред дороги в дуже небезпечному місці, на повороті, в горах. І я не знаю, що саме відбулося, але через 7 хвилин до них приїхав евакуатор і відвіз їх на найближчу заправку. Вони запитали, скільки це буде коштувати. Він сказав, це нічого не коштує, не переживай. І просто Бразилія не перестає мене дивувати такими ситуаціями, коли ти взагалі не очікуєш ніякої допомоги, і ось такі речі відбуваються. Так, їх не відвезли повністю додому, але все ж таки їх відвезли в безпечне місце. Там було дуже освітлене місце, там була заправка, там були поруч і кафе, і магазини. Справа в тому, що це відбувалося все вночі, і без акумулятора вони навіть не могли включити аварійку. Якимось чином їх евакуатор все-таки побачив і виручив в такій ситуації. Більш того, вони навіть за це нічого не заплатили. А це просто звучить абсолютно абсурдна ситуація. Ну, тобто навіть не можна повірити в неї. Але якби я сам не був би свідком цієї історії, то я би, мабуть, також здивувався дуже сильно. Тим не менше, це дійсно так і відбулося. А на наступний день він взяв у мене зарядку для акумулятора, попросив зарядити його на заправці, і буквально через декілька годин доїхав до СТО, і там молоденька дівчинка працювала, і вона йому полагодила автомобіль, все зробила як треба. І після того він вже приїхав в Парачі. Ну і ця історія також повчальна в тому плані, що треба підтримувати один одного, і добре все-таки жити в такому місці, де у тебе будуть якісь знайомі, якісь друзі, яким можна так подзвонити, і з якими можна сконтактувати в разі якоїсь непередбачуваної ситуації, щоб вони вам допомогли, ну і ви їм теж. Тобто, це я вважаю дуже добре. Хоча, звісно, в будь-якому разі потрібно вчити мову і контактувати з сусідами, намагатися якось трохи асимілюватися, трохи подружитися з місцевим населенням. І якраз Бразилія в цьому плані розполагає, тому що не у всіх країнах є такі прям люди, які дуже сильно сприймають іммігрантів. Є зараз такі наративи, що люди кажуть, чого ви понаїхали і так далі. Ну, ви самі це, в принципі, бачите. Буквально 30 секунд тому ви побачили на кадрі агуті. Це такий гризун, схожий одночасно на кролика і морську свинку, тільки побільше, але менше, ніж капібара. Вони виходять прямо на пляж, бо людей тут небагато, і природа живе своїм життям. Також на пляжах Бразилії дуже часто можна побачити мавпочок, мармозеток, і дуже багато дикої природи, якщо ти живеш десь за містом. Тому з цим треба бути трохи обережним. Особливо, що стосується змій, павуків і так далі. Ми добиралися назад з пляжу до машини, до парковки значно довше. Ще дощ пішов, хвилин 40 йшли, але дуже сподобалася дорога. Темніше доволі швидко тут у тропіках. Все-таки дуже класно ми прогулялися, дуже сподобалася ця подорож. Сподіваюся, вам теж сподобалося. І бажаю вам чудового дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.